Як думаєте, скільки кілометрів може пролетіти під час міграції невеликий красивий птах довжиною 40 см з білосніжним пір'ям, чорною голівкою і червоним клювом? Може, кілька тисяч кілометрів? Але полярна крячка, а саме так називається цей дивовижний представник пернатих, готова здивувати будь-кого своїм видатним рекордом. За рік вона долає відстань у 80 тисяч кілометрів.